Бог живий! Слава Богу! Будьте благословенні! Будемо славити Господа, нашого Творця, дякувати Господу будемо від всього щирого серця нашого, так? Будемо співати, хвалу Йому. Алілуя! Алілуя! Слава Богу! Слава тобі, Господь! Слава тобі, Отець наш! Алілуя! Ми віддаємо в Твої руки це служіння, Господь, і ми просимо, веди нас, направляй нас, Господь. Відкривай наші серця, щоб ми могли почути те слово, яке Ти хочеш проговорити для нашого життя. Алілуя! Слава тобі, Господь! Слава, поем тебе слава.
Слава и честь. Поем тебе слава, слава, слава. Поем тебе слава, слава и честь. Тебе наш Господь. Аллилуйя. Вовеки слава. Тебе мой Господь, крепость тебе мой Отец, радость тебе мой Царь. Вся сила в тебе мой Господь, крепость тебе мой Отец, радость тебе мой Царь. Давайте еще раз поем. Вся сила с верой. Вся сила в тебе мой Господь, крепость тебе мой Отец, радость тебе мой Царь. Сила в тебе мой Господь, крепость тебе мой Отец, радость тебе мой Царь. Только в тебе, только в тебе. Будем прославлять Господа, несмотря ни на что, несмотря ни на какие обстоятельства. Будем славословить
и благословлять, Господи. Аллилуйя. Благословлю тебя в земле изобилия, где течет молоко и мед. Благословлю тебя. Благословлю тебя в земле иссохшей и пустой. Никогда в пустыне я иду. Благословлю тебя. Будь благословен.
будем славить Господа. Аллилуйя! Мы славим Тебя, Господь, поклоняемся Тебе, Господь. Открываем наши сердца, чтобы слышать голос Твой тихий. Говори, Господь, поет вся земля. Небеса, как ты велик, сливаясь поток хвалы Его, превознося. Поют города, планета поет, и все, что Он создал на земле. Иисус, наш Господь.
наш великий Бог, всемогущий Бог. Над всеми, кто умер, но воскрес, кто
сможет устоять перед Его величием, величием. Достоин всей славы и чести. И мы благодарим Тебя, Отец, за то, что Ты дал нам возможность сегодня встать, прийти в церковь живого Бога, прославлять Тебя, поклоняться Тебе, великому, всемогущему Богу, во славу нашего Господа Иисуса Христа. Спасибо, Иисус, за Твою кровь, за Твою охрану, защиту, за то, что Ты, Господь, все дал нам в этой жизни и дал нам Духа Утешителя, Святого, чтобы Он нас сопровождал нас на всех наших путях. Мы благодарим Тебя, Господи, что Ты Царь Царей. Ты всем ведаешь. Ты ведешь каждого человека, верующего в Иисуса Христа, к единству, к телу Твоему, Господи. Благослови нас на единство. Благослови нашу страну. Благослови Украину. Господь, Ты видишь, Ты знаешь, сколько она претерпела, эта страна. Она и сегодня, Господи, претерпевает определенные невзгоды. Но мы верим, что в это последнее время Ты поднимешь свой народ. Он восстанет против беззакония, против сил зла, против тех, которые сегодня стараются внести раздор. Дьявол, ты поражен. Мы знаем слово. Мы знаем, что мы противостоим тебе, и ты убежишь. Кровь Иисуса Христа на нас, на нашем народе. Благослови, Господь, все границы наши. И пусть те границы, которые сегодня претерпевают определенные невзгоды, они возвратятся на свое место. Благослови, Господь, помоги нам в этом мире зла устоять, ибо написано, претерпевший до конца спасется. Спасибо, Иисус, за то, что Ты, Господь, поставил нас в этом народе. И мы берем ответственность за наш народ перед Тобой, перед людьми, чтобы многие видели нас и убоялись, и сказали: велик Бог в тех людях, которые молятся и славят Иисуса Христа. Благодарим Тебя, Господи. Спасибо Тебе. Пусть вся слава и хвала будет только Тебе. Милость и благодать на нашу страну. Благослови, Господь. Благослови, Господь, на праведность, на мир, на радость в Духе Святом. Господи, пусть познают все Тебя. Пусть правительство наше, оно поклонится перед Тобой, чтобы истина, которая есть и которая освобождает каждого человека от непотребности, от беззакония, она возымеет и возыграет в каждом сердце человека. Спасибо, Иисус, за нашу столицу. Спасибо, Господь, за то, что мы сегодня стоим здесь в раннем
утреннем молитвенном схождении, Господь, спасибо Тебе. И пусть сила помазания Духа Святого сейчас снисходит на нас. Спасибо, Боже. Благослови семьи наши. Благослови, Господь, каждого человека, приходящего к Тебе. Ибо Ты сказал, что Ты не оставишь и не покинешь каждого из нас, верующего в Иисуса Христа. Дух Святой, спасибо. Спасибо, утешитель нас, за то, что сердце наше всегда будет преклоняться перед Тобой. Спасибо. Пусть слава и хвала будет Тебе, единому Богу, во имя Отца и Сына и Святого Духа. И все мы скажем аминь. Аминь. Аминь, Отец Иисус, Дух Святой. Ты милующий, Ты справедливый, Ты всемогущественный, Ты любящий, Господи. Ты долготерпеливый, Господь. Приди в силе и славе, Господь, на восток нашей страны, Господь. Отец, во имя Иисуса Христа, мы преклоняем свои колени, Господь, в молитвах, в ходатайстве. Мы благословляем нашу землю, восток. Благословляем Твоим святым именем, Отец, во имя Сына Твоего Иисуса Христа. Приди в силе и славе, Господь. Спаси, помилуй. Яви любовь Твою, Господи, Боже справедливый, Ты есть любовь. Господи, мы зовем Тебя, мы благословляем. Благословляем Твое имя в сердцах этих людей, которые сейчас нуждаются в Тебе. Нуждаются в исцелении, в спасении, в восстановлении, Господи. Они нуждаются в Твоей любви, Отец. Яви Твою любовь каждой живой душе, Господи, на востоке нашей страны, по обе стороны границы, Господь. Яви Свою любовь. Боже, помажь уста капелланов, детям Твоим, которые несут Слово Твое, истину Твою, Господь. Пусть в силе и славе, Господь, Твоя истина, Господь, встретится и облобызается, Господь, с душами этих людей, Господь. Открывай их сердца. Да будет Тебе вся слава. Да будет Тебе, Господь, вся честь. Ходатайствуем, Господи, за воинов наших, которые сейчас отстаивают нашу границу. Боже, спаси их. Нас убивают, и они убивают. Боже, прости нас. Прости нас, Отец, во имя Иисуса Христа. Защити и помилуй каждую душу воина, Господи, святой и праведный. Да не будут они погибшими, Господи, во имя Иисуса Христа. Да не украдет враг, Господь, мы благословляем их. Мы благословляем, как власть имущая, Господь. Ты дал нам это право, и мы провозглашаем жизнь, Господь. Жизнь в сердцах воинов, в сердцах капелланов, Господь, в сердцах всех живущих на востоке нашей страны, Господь, да будет Твоя жизнь во имя Иисуса Христа. Спасибо Тебе, Бог мой, спасибо, что Ты отвечаешь. Спасибо, что Ты всегда даешь, несешь Твой хлеб, Иисус. Спасибо за Твою победу, Господи. Вся честь, слава и хвала Тебе, Бог мой. Список, за который мы молимся, Господь, да будут живы эти люди, Господи, во имя Иисуса Христа. Да будут они все живы, Господь. Да будут они нести Царствие Твое, любовь Твою, свет, соль Твою, Господи, во имя Иисуса Христа. Господи, пусть все Министерство обороны сейчас, от которого зависит тот или иной исход, Господь, то или иное решение, Господь, пусть будет пропитан сейчас светом Твоим. Во имя Иисуса Христа. Спасибо Тебе, Отец. Спасибо Тебе. Аминь. Молим, ходатайствуем, Господи, за наши нужды. Ты несешь на крыльях, Господь, каждую нужду. Ты всем ведаешь, Ты все знаешь, Отец. Мы благословляем эту каждую нужду Твоим святым именем, Иисус. Приди в силе и славе, Господь. Будь ответом на исцеление, на освобождение, на покрытие нужд, Господи. Ты источник жизни, Господь, в каждой нужде. И да будет так, Господи, по слову Твоему. Кому нужно спасение, Господь, да будут спасены. Кому нужно исцеление, Господь, будут исцелены. Кому нужно освобождение, Бог мой, во имя Иисуса Христа, они уже свободны в Тебе. Боже, Ты принес им свободу, Иисус. Помоги им увидеть Тебя, Господь, и принять Тебя. Открой их духовные глаза, открой их сердца, Господи, пред Тобою. Да будет Твоя любовь победой в их жизни, Господи.
во имя Отца, Сына и Святого Духа. И все мы вместе говорим «Аминь». Зараз час молитви за дітей наших. Ми їх благословляємо в ім'я Ісуса Христа, щоб вони були благословені на входженні своєму, на виході своєму. Де вони не заходили, щоб вони відчували, що вони заходяться, вони причислені до Дому Божого. І щоб в свій час, коли вони підростуть, щоб вони визнали, це засвідчили свою причетність до твоєї родини, Господь. Бо діти потребують спасіння, і рано чи пізно вони мають це підтвердити своїми словами. І молимось також за всіх дітей в цьому місці і дітей в Україні, щоб це усвідомлення необхідності єдності з тобою, Господь, щоб воно не приходило запізно, щоб воно приходило саме вчасно, тоді, коли діти потребують твоєї підтримки, Господь, твоєї допомоги, твого спасіння. Благословляємо їх в ім'я Ісуса Христа. Амінь. І зараз проголосимо символ нашої віри. Вірую в єдиного Бога Отця, всемогутнього, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного, від Отця рожденного, несотвореного, перше всіх віків, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, рожденного, нестворенного, одноістотного, через котрого все сталося. Він для нас, людей, і для нашого спасіння з неба зійшов, і тіло прийняв від Духа Святого, від Діви Марії, і стався людиною. Розп'ятий був за нас при Понтійським Пилаті, страждав, помер і був похований. І в третій день воскрес, як було написано, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця. І знов прийде у славі судити живих і мертвих. Його же царству не буде кінця. І в Духа Святого Господа живляючого, що від Отця походить, що йому з Отцем і Сином однаковий поклін і однакова слава, що говорив через пророків. В єдиною соборною апостольською церкву визнаю одне хрещення і відпущення гріхів. Чекаю воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. Амінь. Алілуя. Давайте дамо Господу гарячі оплески. Алілуя. Він достойний слави. Привітайте двох-трьох людей, які є біля вас. Скажіть хороше, добре, прохолодне слово, да? Амен. Дякуємо. Слава Богу. Алілуя. Радий бачити всіх вас. Це не є мій новий сценічний образ в окулярах. Хоча би Гінкул, Альоша, йому, напевно, би це сподобалось. Але все нормально. Ісус Господь. Амінь. Алілуя! Вся слава Ісусу Христу! Прекрасно бути в Домі Божому. Минулої неділі в нас був в гостях пастор і апостол і пророк Клайв Корфілд. Ми мали в суботу пасторську зустріч. В неділю він служив нас тут словом. Також в понеділок була зустріч в офісі. І я з ним спілкувався. Він всім нам дуже дякує. Дякую Богові за нашу церкву, за церкву, яка любить Бога, знає Бога і чутлива до Духа Святого. Він також сказав, пастор Сгрій, твоя церква тебе дуже любить. Це правда? Алілуя! Я з ним спілкувався по телефону, вони трошки довго посиділи в Борисполі. Дякуємо Васі, який зустрічав їх разом зі мною, а також відвозив. Дякую Гінколам, які приймали, Суреновичу, який возив, і остальним братям і сестрам, які проявили гостинність. Я думаю, що ми будемо дружити церквами, і дасть Бог, поїдемо в Англію. Його церква має десь 30 місіонерів у багатьох країнах світу. І, не знаю, можливо, якщо Бог дозволить, то в жовтні я поїду або в Корею, або в Непал. Треба знати конкретніше, що Бог хоче. І пастор Корфілд також зацікавився Непалом. Хоча Непал – це така країна, досить цікава. І така, ну, для пригод. Там недалеко Бутан,
і дах світу. Там буддизм разом з шаманізмом і плюс християнство, яке пробиває паростки. Декілька оголошень в нас. Будь ласка. Макс, да, вон там мікрофон. Оголошення. Да. Доброго дня, церква. Я буду намагатися швидко. Оголошення, я буду російською мовою. Я хочу представить, кто еще не знает, хочу коротко рассказать. Мы с супругой познакомились на международном проекте «Шире круг», который служит для христиан, не состоящих в браке. Собственно говоря, мы там познакомились, мы являемся плодом этого служения, мы там служим, продолжаем служить. И о чем речь будет идти? Речь идет о отдыхе. То есть для кого это объявление? Для того, кто еще не отдыхал, кто, возможно, давно собирается за границу, не знает, куда поехать, у него есть лишние деньги, или для того, у кого денег нету, но есть сильное желание, и для Бога нет ничего невозможного. Коротко скажу, именно эта поездка, она набирает всех людей, пары, то есть, которые уже состоят в браке, не только. Обычно это люди приходят, которые не состоят в браке. В данный момент приглашаются все желающие, пары, то есть welcome. Коротко, 8 дней в Греции для христиан, для всех, без обмежень, по вековой тоже категории, 22-29 сентября. Подробную информацию вы можете подойти, узнать, контакты, номера телефонов. Есть такие открыточки, можете брать, просто кому-то дарить. Тут место описания и... Ну, просто шире круг, христианские знакомства. Здесь вот есть контактная информация, на столике вы можете все это ну, взять и подойти, если что, к нам с Юлей, и мы вам расскажем. Ну и, конечно же, кто заинтересуется, мы расскажем по предоплате, до какого числа. Тут 10 августа нужно принять решение, тут получается. Все, спасибо, будьте благословены. Да, дякую, дякую. Потрібно мати біометричний паспорт. Це однозначно. Да. А в Грецію можна без візи їхати. Також в нас в середу почнеться хвала. Це 26 липня, середа, з 10 години ранку. На Жмаченка 20, трьохдобова хвала, 72 години, запрошуються всі. Приходьте в цей проміжок часу. Також у нас сестра Таня буде давати свідчення. Наша Тамара, за яку ми молилися минулої неділі, в якої стався інсульт, а я з нею розмовляв по телефону, в неї все добре, добре розмовляє, все прекрасно, все просто чудово. І дякуємо Богові за це уздоровлення і всім вам, які молилися. Хочу сказать пару свидетельств. Наша церковь есть воистину церковь живого Бога. Бог живет, Амен. Господь живет во мне, Господь живет в каждом из вас, Господь живет вокруг меня, и Господь живет вокруг каждого из вас. Несколько недель назад мне было очень плохо с желудком, потому что больше года меня мучили боли, схватки желудочные, по часу, каждый день, утром или в обед, или вечером. Вот. Ну и я поняла, что это дух, когда моя конференция последняя была большая в Дворце спорта. Только заходить во Дворец спорта на конференцию, как схватил, как скрутил, но не вдохнуть, не выдохнуть. Ну и это же очередной раз в воскресенье, это уже на служение. Я вышла в коридоре, хожу, воздуха не хватает. Идет Анна Николаевна, просто помолилась за меня. И я приняла это исцеление, как проглотила кусочек пергамента. И с тех пор, слава Богу, оставили меня в покое эти духи. Ушли, даст Бог навсегда. И второе свидетельство, были мы с мамой на даче, жив Господь, слава Ему. Сели завтракать, смотрю, маме плохо, все, голова, глаза закатила, обмякла ноги, руки, все. И я так по щекам, дыши, кричу, махаю, чем могу. И вдруг меня пронизывает, что Иисус Господь. И я начинаю просто над телом кричать, Иисус Господь, раз 20.
И с таким звуком, с воздухом вышел дух, прям такой материальный дух, воздух такой дух материальный. Смерть. Дух смерть. Не знаю, да. И слава Богу, мама моя осталась потом, говорит, езжай, я останусь, мне же на работу. И я утром и вечером звоню, она на даче, бодренькая, слава Богу, по сей день бегает. И говорит, ты знаешь, перед этим, позавчера ночью пришел какой-то, открываю глаза, висит страшилище надо мной. И я точно знаю, уже два раза было, что когда такое страшилище приходит, то неприятности большие. И он вышел, Иисус Господь. И слава Богу, что мы его знаем, и что он живой и живет, и церковь наша живого Бога. Аминь. Аминь. Аллилуйя. Слава Богу. Бог живий. Аминь. І ми служимо живому Богу. І це прекрасно. Це прекрасно. Зараз ми будемо поклонятися Господу нашими фінансами. Ми знаємо, що Бог дає нам силу здобувати багатство. Амінь. Для чого? Для Його слави. Я думаю, ви щось будете грати. А, хтось співати? А, да, от, пожалуйста. З радістю, Біблія каже, даємо з радістю, всім з радістю. Помолись, що ти за це насіння, помолись, Боже, благословляємо це насіння, яке ми вже посіяли, яке сіємо. Хай воно принесе плід і результат в 100 разів. І всі сказали амінь. В 100 разів і всі сказали. І в 100 разів і всі сказали амінь. Амінь. Церква дитина, за яку ми молилися Майовських, в порядку. Слава Богу! Алілюя! Бог чує і всі етлі. Уповаю лишь на Тебя, Ты надежда, Господь моя, я ищу Твоего лица. В Твое присутствие прихожу, свою молитву приношу, у Тебя ответ ищу. Уповаю лишь на Тебя, надежда, Господь моя, я ищу Твоего лица. Твое присутствие прихожу, свою молитву приношу, у Тебя ответ ищу. Уповаю, уповаю на Тебя, только на Тебя. Уповаю, уповаю на Тебя, только на Тебя. Уповаю лишь на Тебя, уповаю лишь на Тебя. Надежда, Господь моя, я ищу Твоего лица. Твое присутствие прихожу, свою молитву приношу, у Тебя ответ ищу. Уповаю, уповаю, уповаю на Тебя, только на Тебя. Уповаю, уповаю на Тебя, только на Тебя. Ты Господь, Ты Господь, упование мое, Ты Господь, упование мое. И Господь, упование мое, я уповаю на Тебя. И Господь, упование мое, и Господь, упование мое, и Господь, упование мое.
моем, я уповаю на тебя. И Господь, упование мое, и Господь, упование мое, и Господь, упование мое, я уповаю на тебя. И Господь, упование мое, и Господь, упование мое. Ми уповаємо на Тебе у всьому і завжди, і тільки на Тебе. Ми надіємось на Бога, як країна, як держава, як місто, як церква, як особистість. Ми надіємось на Тебе, Бог наш. І це я, і це є наше ісповідання. Амінь. Амінь. Алілюя. Дякуємо Богу за прекрасне прославлення сьогодні. Ви знаєте, в цих словах, які ми співали, було таке ісповідання віри і сили, і слави, і слова Божого. Амінь. Хай це слово стане живим через Дух Святий в твоєму житті, в твоєму дусі, в твоїй душі і в твоєму тілі. Амінь. Амінь. Сьогодні я буду говорити проповідь на тему, яка називається «В ньому». В ньому. Тобто в Бозі або в Христі. Вже 3 роки в Україні йде війна. Люди звикли, втомились, розчарувались, зневірились. Хтось втратив батька, чоловіка, брата, сестру. Я не знаю, офіційна статистика говорить про 11 тисяч загиблих. Здається, таку цифру озвучив Порошенко. Але я думаю, може 20 тисяч, можливо більше. І дивлячись на це все, в нас може закрастися якийсь сумнів або зневіра. Але, ви знаєте, Бог тримає все під своїм контролем. Амінь. Бог тримає Україну під своїм контролем. І ті процеси, які в нас проходять, можливо, вони відбуваються не так швидко, як би ми хотіли. Але поки церква молиться, поки церква благословляє, то відбуваються ці процеси, які проходили інші країни, можливо, 100 років тому назад, а тепер дійшло і до нас. Тому не розчаровуємося. Амінь. Будемо молитися, щоб революція гідності, яка мала принести політичні зміни, інститути в країні, продовжувалася реформами, а не ще одною революцією. Амінь? Амінь. Алілюя. Михайло Суренович, ви згідні зі мною? Амен. Суренович, от, вибачаюсь. Він хоче, щоб ми його називали Михайло Суренович. І він хоче, да. От, тому будемо називати його Михайло Суренович. І так, ми сьогодні будемо говорити про слово.
І тема є дуже надзвичайно важлива, тому нам потрібно, щоб це слово стало живим. Стало живим через Дух Святий. Тому, Господи, ми просимо Духа Святого, щоб Він Твоє Слово зробив для нас сьогодні живим і діяльним. Щоб це Слово проникло до розділення душі і духа, суглобів і думок. Господи, оживи це Слово Твоїм Святим Духом. В ім'я Ісуса Христа ми просимо це. Амінь. Слово Боже – це єдина незмінна константа. Ісус сказав, що небо про мене, земля про мене. А ви знаєте, що всі величини вимірюються метрами, кілометрами, відстанню, тобто матеріальними речами. Всі величини вимірюються фізичними параметрами. Швидкість світла, вага, сила тяжіння, кілокалорії, гектопаскалі. Все вимірюється фізичними параметрами. Але Ісус каже, небо і земля що зроблять? Про мене. І число пі, і найбільша константа, і абсолютний нуль. Все про мене. Всі абсолюти, абсолютні значення, вони проминуть. Зникнуть, тобто вони не є абсолютними. Но одне залишиться. Це Слово Боже. Це Слово Боже. Тому що Слово Боже, воно вічне. І коли Боже Слово є всередині мене, всередині мого духа, то я також вічний. Коли ми народжуємося від цього слова, ми стаємо вічними. Тому так важливо сьогодні стояти на вічних основах. Так важливо сьогодні мати оцю сталу, незмінну константу всередині себе. Біблія каже, що хто в Христі, той нове творіння. Новая тварь. Мені це подобається ліпше. Древнє пройшло. Тепер все нове. До кого стосується це слово? Кому воно адресоване? Для людей, які недавно вийшли наперед і прийняли Ісуса Христа як свого Господа Спасителя. 100%, правда? А що робити з людьми, які вже 20 років християни? Вони нова тварь? Чи вони думають, що вони такий вже старий християнський пеньок? Вже їх нічого не хвилює. А вони вже, ну, якби старая нова тварь. Але ви знаєте, що це слово «Хто во Христі», воно актуальним є кожного дня. Тобто, якщо ти во Христі, то сьогодні ти нова тварь. Сьогодні ти нова тварь. Ти сьогодні нове творіння. Навіть якщо ти покаявся 10 років тому назад, чи 30 років тому назад, все рівно, якщо ти в Христі, ти нове творіння. Вчорашнє все пройшло. Тепер все нове. Чи можеш ти, старий християнин, побачити себе сьогодні новим? А в нову хату нові меблі. Знаєш, якщо ти відчуваєш себе новим, новим, то Бог в твоє життя принесе нове. Амен? Тому що дивіться, що написано Ефесян
перший розділ з 3 вірша. Благословений Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, що нас у Христі поблагословив усяким благословенням духовним у небесах. Коли нас Бог поблагословив? Чи коли нас Бог благословить? Він вже нас благословив. Ти вже благословений. Я можу сказати, що ти вже спасений. І ти вже уздоровлений. Питання тільки в тому, коли ми приймаємо це. Івана від Івана в першому розділі, в 12-му вірші написано, що тим, які прийняли Його, Бог дав владу бути і називатись Його дітьми. Бог спас нас. Бог вибрав нас в Ньому, в Христі, перше закладен світу. Ми були в тому вічному слові вже давно. Але це стає реальністю або дійсністю, коли ми це вірою приймаємо. Твоє спасіння, яке звершив Ісус Христос 2000 років тому назад, Він не помер вчора. Він помер 2000 років тому назад. Він один раз війшов в святе святих, і Він зробив тебе спасенним. Але це стало реальністю тільки тоді, коли ти це прийняв вірою. Мільйони людей входять в світі, і вони не спасені. Вони спасені, але вони не спасені до того моменту, поки вони не приймуть вірою своє спасіння. Те ж саме стосується і нашого з вами благословення. Бог благословив нас чим? Всяким благословенням. Алілюя! І Він вибрав нас в Ньому. Він нас вибрав перше заложення світу, щоб були перед Ним ми святі і непорочні, в любові, призначивши наперед, щоб нас усиновити для себе Ісусом Христом за вподобанням волі своєї, на хвалу слави благодаті своєї, якою Він обдарував нас в улюбленні, що маємо в Ньому відкуплення кров'ю Його, прощення провин через багатство благодаті Його. Алілюя! І так, всі благословення і спасіння ми маємо, коли ми в Ньому. Що для тебе означає, або яка в тебе є асоціація, коли звучить слово «в Ньому»? В Ньому. В кого яка є думка? От коли ми кажемо «в Ньому», або яка в тебе асоціація бути в Ньому, бути в чомусь? Які у вас образи зараз приходять? Бути в чомусь – це бути в хорошому, теплому будинку, в квартирі, коли на вулиці падає дощ, а ти п'єш чай. Тобі класно? Може така бути асоціація? От в Ньому. В чому? Ти їдеш в машині, так? Ти встиг на поїзд, ти в потязі, так? Ти їдеш, ти в Ньому. Яка ще асоціація у вас є? Ну, праведність. Ні, я просто говорю за образ. Бути в чомусь. От в домі, бути в машині, бути в потязі, бути... Яка ще є асоціація? Ну, це вже задалеко. Бути в Ньому, бути в одязі, тобто не бути голим. Розумієте, я говорю про звичайні речі, про природні, потім про духовне. Яка асоціація? Коли ми кажемо бути в чомусь, бути в чомусь, яка в тебе асоціація? А? В палаці? Окей, теж непогано. А? Бути захищеним від звірів різних, тварин, бути в чомусь захищеним. В кого ще яка асоціація? Бути перед тронним залом в царстві. Окей, в кого ще яка асоціація? От, бути в комфорті, бути в п'ятизірковому готелі, так?
От, хай будуть образи, хай працюють у вас образи, розумієте? Тому що ця картинка потім нам поможе. Ця картинка нам поможе. Бути ви чомусь, це бути повністю забезпеченим. Да, Марина? Бути в морі квітів, в морі любові і в морі солоної води. Алілуя. Бути в морі. Бути на полі, так? Бути там, де море, море волошків чи щось. Ви можете уявити? Ми працюємо всі разом, так? Ми хочемо, щоб Слово Боже в нас ожило. Ми в чомусь, так? Ми в чомусь. Уявили собі, так? В теплі. В ньому. Тому що дуже важко уявити, що ми в Христі. Правда? Не так просто. Це як маленька дитина знаходиться в утробі матері. Але я вже забув, як це було. Може, хтось пам'ятає. Но ми в ньому. Розумієте? І коли дитина знаходиться в мамі, от у нас є Юля, да? От ця дитина, вона відчуває себе захищеною. Там є тепло, там є все необхідне, правда? Там все, там є море, там все. Розумієте, Біблія каже, що ми є в ньому. Який образ в тебе появляється, це залежить, наскільки ти був відкритий сьогодні до Духа Святого, який давав тобі образи. Розумієте, но можна заплющити очі, уявити себе в ньому, і Дух Святий, може, дасть тобі якусь картинку, що ти є в ньому. Ти в ньому. Римлянам 10 розділ, 9 і 10 вірш нам говорить, якщо ми своїми устами будемо сповідувати Ісуса Господом, а серцем будемо вірити, що Бог воскресив Його з мертвих, то ми будемо спасені. Тому що серцем вірують до праведності, а устами і сповідують на спасіння. Сповідання або ісповідання, гомолегіо, має надзвичайно велику силу. Навіть без Бога, навіть без Святого Духа, просто повторення якихось фраз, якихось слів, вони мають надзвичайно великий вплив на людину. Це можемо назвати в негативному зомбування або пропаганда. Коли людям промивають мізки, і вони починають вірити навіть в те, що нема, або вірити в брехню. Кожен із нас дивиться своє кіно. І кожен із нас слухає своє радіо. І кожен із нас, так сказати, віщає сам собі. І це може бути правда, і це може бути брехня. І в залежності, на яку хвилю ми налаштовані, те ми і чуємо. Якщо ми налаштовані на хвилю Духа Святого, то ми чуємо Його голос. Ми чуємо Його Слово. І Його Слово, яке проникає в наш дух, Його Слово, яке ми починаємо ісповідувати своїми устами, воно починає ставати реальністю в твоєму житті. Тому що ми не просто говоримо, ми про це думаємо, і ми в це віримо. Ми віримо серцем. Ми віримо серцем, а і сповідуємо або говоримо своїми устами. І коли ці дві речі, віра в серці і сповідання в твоїх устах збігаються, то приходить спасіння. Приходить не тільки спасіння, вічне спасіння, приходить спасіння твого духа, приходить спасіння твоєї душі і приходить спасіння твого тіла,
Або іншими словами, ти стаєш цілісною людиною. Приходить цілісність. Якщо ми розуміємо, наскільки важливим є сповідання, або наскільки важливим є те, що ми слухаємо, що ми дивимося і що ми повторюємо, то наскільки сильнішим і благословеннішим, і правильнішим є сповідування Слова Божого. Уявіть собі, якщо ми чуємо Боже Слово, чуємо Божий голос, чуємо Боже Слово і сповідуємо це Слово, то приходить спасіння в наше життя. Ми віримо в своєму серці, що Ісус Христос є Син Божий. Це саме перше. Це основа. Здається, дуже просто. Але я замітив, що деякі християни через 20-30 років починають шукати собі інші фундаменти для своєї віри. Тому ми ніби вертаємося до основ, які є незиблими, без яких подальший ріст і розвиток не є можливим. Ми віримо в своєму серці, що Ісус Христос є Син Божий. Він був воскресений на третій день Богом з мертвих для мого оправдання. І я і сповідую Ісуса як свого Господа і Спасителя. Тобто Ісус Господь або Ісус є володар мого життя. Він мене веде. Він мене направляє. Коли ми народжуємось згори, або Біблія ще це називає нове народження, то це дає нам статус. Статус дитини Божої. Не просто статус якоїсь чиєїсь дитини, а всемогутнього Бога, живого Бога, люблячого, могутнього, справедливого. І оцей статус дитини Божої відкриває для нас Божі обітниці і Боже благословення. Тому найперше наше сповідання – це сповідувати Ісуса Христа своїм Господом. Що й робиться, коли люди приймають водне хрещення. Ми запитуємо, чи віриш ти в Ісуса Христа як Сина Божого? І людина відповідає – вірую. Чи обіцяєш ти служити йому в добрій, чистій совісті все своє життя? І людина відповідає – так. Це є публічне сповідання. Це говорить про те, що тепер в нас є інший володар. І ми знаходимось в іншій юрисдикції. І дивіться, коли ми стаємо Божою дитиною, це нам дає моментально, давайте скажемо слово, моментально. Коли ти стаєш Божою дитиною, це дає тобі моментально право на його піклування і на його захист. В той момент, коли ти прийняв Ісуса Христа, прийняв вічне Слово і народився згори, в той самий момент, моментально, ти отримуєш право на його Божий захист і на його Боже піклування. Недавно один із пасторів в нашому об'єднанні удочерив дитину. Пастор Тибів Мукачево. Я минулого разу, коли я приїжджав, дивлюся, в них лежить чи то 6-, чи то 7-місячна дитина.
І вони назвали її Естер. Тобто, коли її вдочерили, їй дали нове ім'я, їй дали нову фамілію, прізвище, їй поміняли дату народження, їй забрали із дитячого будинку чи поліклініки, її забрали від того, що вона не мала майбутнього, не мала опіки, не мала піклування, і помістили в дім зі всіма правами і захистом дитини. Це приклад того, що робить з нами Бог. Він бере тебе із сиротинця, із якогось госпіталя, де, можливо, нема ніякого захисту, догляду, піклування, де ніхто не бере тебе на руки, не гладить, не цілує, не обнімає і вводить в свій дім. І дає тобі нове ім'я, дає тобі нову фамілію і дає тобі нову дату твого народження. Алілуя. В той момент, в ту секунду, коли ми прийняли Ісуса Христа і пережили нове народження згори, ми отримуємо статус Божої дитини. Алілуя. Алілуя. І мені так приємно було дивитись, як Єва бере її на цю дитину на руки. Розумієте, вона жила, здається, 9 місяців, і видно, що без ласки. Розумієте, видно, мама бере, але видно, коли дитину брали на руки з самого народження, знаєте, так? Як дитина реагує. І дитина, яка не привикла до тепла і до ласки. І вона якась, така, так би сказати, трошки як байдужа до цих пестощів. Тому що 9 місяців вона цього не відчувала, і ніхто їй не давав. І вона лежить в цій колисці, і вона не усвідомлює, що весь цей дім, так, що вся ця хата, воно належить тепер, або є для неї тепер чим? Благословінням. В той самий момент, коли поставили підпис в відповідному органі, так, в записі актів громадянського стану, чи по рішення суду, в той момент, виявляєте, в той момент, для цієї Естер, яка вчора була ніхто, яка вчора була сирота, закинута, без піклування, тепер за неї піклуються тато і мама, старша сестричка, і вона благословена. Бог благословив нас всяким благословенням. Коли благословив? Тоді, коли нас усиновив. В той момент, коли Естер стала дитиною і отримала фамілію, в той момент вона стала благословенна. Можливо, усвідомлення цього всього приходить з часом. Але це все належить їй. Браття і сестри, Господь є наш пастир. 22-й псалом. Господь наш пастир. Господь мій пастир. І ми визнаємо його пастором. Своїм пастором. Ісус сказав,
що він є добрий пастор або добрий пастух. Якщо ти не знаєш, куди йти, якщо ти не знаєш, що робити, то просто скажи: Ісус, ти мій пастор. Поведи мене на злачне пажиті. Покажи мені дорогу. Ісус, іди попереду мене. Ти можеш зараз уявити Ісуса Христа твоїм поводирем? Я пам'ятаю, одного разу на лідерській конференції ми вчилися йти за кимось. І нам зав'язали очі. Так зав'язали, що нічого не видно. І водили по лісу. Ну, по парку в Моршині. Ти Стела була тоді? А, ти була вагітна, не ходила. Віктор ходив. І ви знаєте, ти довіряєшся людині, яка тепер тебе веде. І він тобі каже: тут бревно, піднімай ногу, ти піднімаєш. Тут гілка, опускай голову, опускаєш. Ти присідаєш. І коли ти так хвилин 20 походиш, 20 хвилин походиш, ти або довіряєш цій людині, або не довіряєш. Знаєте, ну, суть була в тому, і ще, що потім, коли тобі відкрили очі, і ти побачив, то наскільки лучше іти з баченням, зрячим. Розумієте? Тобто, якщо в тебе нема бачення, це катастрофа. Но уяви собі, що ти зрячий, і тебе веде хтось. Ви були коли-небудь в лісі? В чужому лісі, чорному лісі. В кожному селі є свій чорний ліс, так? Де люди блудять. Мається на увазі, блукають, чи як правильно. Де вони заблуджуються. І добре, коли є хтось місцевий, хто тебе веде. Буває ранком, ти просинаєшся, так? І ти не знаєш, що робити. Або не тільки ранком, вечором. Або в тебе зараз така ситуація, і ти не знаєш, куди йти. Можливо, в Давида була така ситуація. Тому він написав ці слова: Господь, пастир мій. І що там далі сказано? Я ні в чому не буду нуждатися. Он покоїт мене на злачних пажитях і водить мене к водам тихим. Укріпляє душу мою, направляє мене на стези правди. Боже, оживи це слово. От хай це слово вічне стане зараз твоєю реальністю. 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 Господь, пастир мій. Ти не знаєш, куди йти. Ти не знаєш, що робити. Або долина смерті. Якщо я пойду і долина смерті, твій жезл і твій посох, ані успокаюють мене. І сповідуй це слово. Коли ти чуєш цю трансляцію, коли ти чуєш це слово, і сповідуй, і сповідуй, і сповідуй, і сповідуй. Говори, повторяй. Ти будеш мати все необхідне, що тобі треба. Ти будеш мати всі необхідні здібності, які тобі треба. В тебе буде вся необхідна сила, яка тобі потрібна. В тебе буде достатньо фінансів, щоб покрити всі твої потреби. В тебе буде все, що тобі потрібно. Тому що Господь твій пастир.
пастир. Амінь. Ти можеш так і казати: Господь мій пастир, і в мене буде все, що мені потрібно. Прямо тепер, навіть ти можеш це тихенько шептати і сповідувати, в серці вірувати, а устами і сповідувати. Тому що ти є Божа дитина. Ти маєш цей статус. Алілюя. В Дії святих апостолів, 17 розділ, 28 вірш написано: бо ми ним живемо, движемося і существуємо. Ім. Ми ним живемо, движемося і существуємо. Тобто, Бог є твоя сила. Він є твоя енергія для існування. Коли приходять моменти відчуття відсутності енергії або сили, ти говориш: Бог, я живу тобою. Я рухаюсь тобою. Я існую тобою. Ісус Христос сказав, Івана 15 розділ, 5 і 7 вірш: я єсть лоза, а ви ветви. Хто прибуває во мне, і я в нем, тот приносит много плода. Ибо без меня не можете делать ничего. Если прибудете во мне, и слова мои в вас прибудут, то чего не пожелаете, просите, и будет вам. Що ти можеш тут ісповідувати? Ти можеш казати: я знаходжусь або я перебуваю в ньому. Я живу в ньому. Він лоза, я гілка. Я прикріплений на лозу. І я беру всі соки, всю життєву силу Божу в себе. І його природа стає моєю природою. Його природа любові, вона тече в мені. Точно так само, як в тобі циркулює кров, так само всередині твого внутрішнього, духовного чоловіка циркулює Боже життя. Я в ньому. Ти можеш заплющити очі і побачити себе в ньому, як ти привитий на лозу. І ти береш звідти життя. Це не твоє життя. Ти не автономний. Ти в ньому. І ти береш від нього енергію, силу, життя, ти перебуваєш в ньому. Ти знаходишся в ньому. В ньому. Ти просто береш. Береш цю силу. І ти дозволяєш. Ти дозволяєш його життю циркулювати через твоє життя. Просто Боже життя хай наповнює тебе тепер. Божа енергія хай наповнює тебе тепер. Божа любов хай наповнює тебе тепер. Божий спокій хай наповнює тебе тепер. Хай Боже життя просто вливається в твоє життя. Ти прибуваєш в ньому. І його слово, воно перебуває в тобі. Його слово прибуває. Прибувати, це означає жити десь. Прибувати.
місце прибування, місце знаходження. І коли Слово Боже знаходить місце, місце знаходження Слова Божого в тобі, коли воно в тобі, воно живе в тобі, то все, що ти просиш, стається. Боже, ми даємо Твому Слову цілковиту свободу в нашому житті. Хай Твоє Слово навчає нас. Хай Твоє Слово керує нами. Хай Твоє Слово володіє нами. Алілюя. Амен. Слава Богу. Біблія каже, той, хто в Христі, той створіння нове. Ти нове творіння. В тобі є життя Бога. В тобі є природа Бога. І ти маєш здатність Божу. Це правда? Амінь. Ми серцем віруємо, а устами і сповідуємо. Ми нове творіння. Ти не просто відреставрована мебель. Ти не просто відремонтована скрипуче ліжко. Чи матрац новий перетягнутий, диван пружинистий, старий. Ні, це мотлох. Біблія каже, що хто в Христі Ісусі, той творіння нове. Хто тебе створив? Хто тебе створив? Бог. Бог тебе створив. Ти маєш нову природу. Коли християнин народжується згори, його тіло фізично не міняється. Хоча одного разу воно також зміниться. Але от новою природою або новою істотою є оцей внутрішній чоловік або відроджений дух. Старої людини більше нема. Твоя внутрішня нова людина – це твоє справжнє я. Це твоя нова ідентифікація. Ти новий в Христі Ісусі. Ти нове твориво. І ти приймаєш життя і природу самого Бога. Поки ти це ісповідуєш, поки ти в це віриш, ти не можеш грішити. Якщо ти виходиш із цього статусу, якщо ти починаєш слухати сепарську пропаганду, ти станеш сепаратистом. Тобто, відокремленим від Бога. Тому Біблія говорить, щоб ми сильно тримались нашого ісповідання. Щоб ми сильно тримались нашого ісповідання. Тому що якщо ти впустиш, ти полетиш вниз. Просто тримайся за це ісповідання. Я нове творю в Христі Ісусі. Древнее прошло, теперь все новое. Ти говорив це 20 років тому назад, коли приймав Ісуса Христа, і ти говориш сьогодні, через 20 років, як ти прийняв Ісуса Христа, що ти нове творіння в Христі Ісусі. Не перероблене, а повністю нове. Алілюя. Можливо, ти давно не говорив, що ти нове творіння,
то закрий очі і скажи це тепер. Я нове творіння. Тепер ти нове творіння. Розумієте, не вчора ти був нове творіння. Сьогодні ти нове твориво. Бог тебе створив. Все творю, все нове. Ти повинен бачити себе новим кожного ранку. Я нова твар во Христі Ісусі. Алілуя. Получається чи ні? Получається? Тримайся за це сповідання. Тому що вітер. О, який образ? От в мене такий образ. Хто-то на канаті висить. На канаті висить і тримається. Ви лазили колись в школі по канаті? Ще треба ноги теж. Да. Або по Хрещатику ходили, і там такі з турніком стоять і гроші заробляють. Турнік крутиться, і там треба повисіти 2-3 хвилини. І хто би не старався, всі не можуть, падають. Ну от, коли я зараз говорив триматися, сповідання, це просто хто-то на канаті висить. От висить на канаті, а він хоче, вже відпускає руки, вже сповзає. Тримайся! Зіжми кулаки. Крепко. Біблія каже, сильно, крепко. Правильно, сестра? Про буквальному розумінні. Ми просто беремо, тримаємось. За що? За сповідання. Я нове творіво в Христі Ісусі. І сатана тебе не стягне. Вниз не стягне. І сила тяжіння землі, вона тебе не стягне, тому що я нова тварь во Христі Ісусі. Тримайся цього сповідання. І оцей, коли ти будеш це сповідувати, то ця нова природа, ця нова людина, яка є всередині тебе, вона вилупиться. Вона вилупиться. Це похоже на яйце. Його гріють, гріють, гріють. І там відбуваються певні процеси. І потім... Хто там? І ти вилуплюєшся. Алілуя. От та стара шкаралупа, вона нарешті відлетіла. Ти звільнився від неї. Або трансформація, коли гусінь прогризає цю лялечку, і вона вже не гусінь, вона метелик. Доісповідувався. Алілуя. Ісповідуй доти, поки не полетиш. Ісповідуй доти, поки ти не прорежеш цей кокон, цю лялечку. І коли ти будеш вилазити, буде важко. Але саме тоді, коли ти вилазиш, в твої крила приходить сила і енергія, і ти здатний потім літати. Алілуя. Будь переможцем. Біблія каже, що Бог завжди чинить нас ким? Переможцями в Христі Ісусі. Не здавайся. Не здавайся. І коли ти вже метелик, то перестань лазати, як гусінь. Хай метелик управляє твоїм життям, а не гусінь. Коли Бог дивиться на нас, Він бачить цю нову людину в Христі. І коли ми в Христі, ми краще виглядаємо, аніж поза Христом. Інколи ми дивимося один на одного і бачимо
природними очима. Але Бог дивиться на нас, коли ми в ньому. І коли Він дивиться на тебе, то Він бачить Христа. Амен. І коли ми дивимося на брата і сестру, то ми бачимо нове твориво в Христі Ісусі. І коли ми бачимо нове твориво, то ми і відповідним чином відносимось до цього нового творива. Правда? Ефесянам 2:10 написано: ми його творіння створені в Христі Ісусі. Ми його творіння. Тобто, що ти починаєш сповідувати? Що ти говориш? Я його твориво. Грецьке слово, яке там стоїть, твориво, це симфонія. Я Божа симфонія. Я цілий симфонічний оркестр. І я звучу класно. Хто тебе створив? Хто тебе зробив таким новим? Бог. Бог. Не ми себе створили. Ми його творимо. Ти його творимо. Ти його творимо в Христі Ісусі. Якщо Бог тебе створив, якщо Бог створив іншого брата і іншу сестру, то називай правильно то, що Бог створив. Говори про його твориво так, як він говорить про своє твориво. Тому що якщо ми Боже твориво називаємо не так, як Бог називає, то ми принижуємо Бога і насміхаємося над ним. Бог створив тебе в Христі Ісусі достойним, благословенним, прийнятим, без осудження. Ти є нова істота. І ти можеш бути в його присутності. Так, ніби ти ніколи не грішив. Він робить тебе праведною істотою. Що може зробити оця 9-місячна Естер для тої сім'ї, яка її удочерила? Що вона може зробити? Чи вона може заслужити або порадувати серце батька або матері? Ви знаєте чим? Коли вона буде реагувати на їхню любов. Коли вона буде взаємно посміхатися до своєї мами. Вона буде радувати серце батька, коли він до неї заговорить, і вона посміхнеться у відповідь, правда? Вона буде радувати батьків, коли вони будуть відчувати, що вона відчуває себе прийнятою, достойною принцесою. Оце і є ця велика радість в Бога, коли ми радуємо його серце. Уявіть собі, якщо б ця 9-місячна Естер старалася щось зробити і думала, що ж би таке зробити, щоб мама зраділа, щоб тато. І вона би так зморщки на чолі такі, знаєте, і так думає. Нічого би не вийшло, правда? Як часто ми хочемо порадувати Бога чимось таким своїм. А ви знаєте, чому найбільше Бог радується? Коли ми беззастережно приймаємо статус його дитини. Просто беззастережно насолоджуємося його любов'ю, його милістю,
Його прощенням, Його спасінням, Його благословінням. Коли просто, як це, просто закатуємося від сміху в Його домі. Розумієте, от коли ця Естер просто сміється, просто радіє, просто сміється, як маленька дитина, це найбільша радість для батьків, хіба не так? Правда? І горщок так не поможе, Павло. Ходження на горщок так не поможе, як оця радість. Якщо навіть вона опісялась чи обкакалась, і при цьому вона сміхається, то тато і мама швидко поміняють памперси. І вони запам'ятають оцей дитячий, радісний сміх. Радій, або порадуй, або хай Бог возрадується тим, що ти просто беззастережно купаєшся в Його благословеннях. Тяжко сприймається, правда? Ми можемо з цим погоджуватись, але нам це треба повірити. Тому що серцем вірують для праведності, а устами і сповідують на спасіння. 2 Коринтян 5:21 написано, що то, хто не знав гріха, він зробив для нас жертвою за гріх, щоб ми в ньому зробились або стали праведними перед Богом. Що ми сповідуємо? Ми сповідуємо, що в Христі ми праведні перед Богом. І якщо я праведний перед Богом, то згідно Якова 5:16 много может усиленная молитва праведного. Ми говоримо, що не ми зробили себе праведниками. Ми говоримо, що Бог зробив нас праведниками. Бог створив нас праведними. Ми для цього нічого не зробили. Ми просто прийняли цей статус. Праведність означає правильне положення перед Богом. Правильне положення перед Богом. Праведний Ісус Христос став нашою праведністю. Тому ми можемо стояти в Божій присутності так, ніби ми ніколи не грішили. І ми можемо стояти в Божій присутності без почуття осудження або комплексу духовної неповноцінності або провини. Тому що Римлянам 8:1 написано, що нема ніякого осудження тим, хто в Христі Ісусі. Я в Христі Ісусі, і в мене нема осудження. Інколи в твоє життя може прийти почуття вини. Вам знайоме почуття вини або провини? Бо ти відчуваєш себе винуватим. По ділу і не по ділу. Ти перевіряєш себе, дивишся, все нормально, і тоді починаєш розуміти, що це атака диявола. Я не маю на увазі, що ти там наробив, нагрішив, поображав купу людей, а потім кажеш, я що поганого зробив? Ми не про це говоримо. Ми говоримо про те, що інколи просто приходить отакий комплекс християнської неповноцінності, отакої нецілісності, отакої вищербленості, отакої безпричинної вини. Тоді Біблія каже, що нема ніякого осуду тим, хто в Христі Ісусі. Тепер, в даний момент, в мене немає осуду.
1 Коринтян 1:30 написано: «А з нього ми в Христі Ісусі, що став нам мудрістю від Бога, праведністю, освяченням і відкупленням». Ісус Христос – мій Господь, Він є моя мудрість. Ісус Христос – мій Господь, Він моя праведність. Ісус Христос – мій Господь, Він моє освячення. Ісус Христос – мій Господь, Він моє викуплення. Чим хвалишся? Господом. Алілуя. Ще одне місце, ми будемо вже закінчувати. Написано Якова 4:7. Тож підкоріться Богові і спротивляйтесь дияволові, і утече він від вас. Чи бачили ви коли-небудь диявола, що втікає від вас? Убігаючий диявол. В ролях. Убігаючий диявол. Ми настільки концентруємося на дияволу, що атакує. От атакує. Постоянно. А Біблія каже об убігаючим дияволі. Убіжить від вас. І це відбувається, коли ми покоряємось і протистоїмо. Дві речі, які робляться одночасно. Ти покоряєшся Богові, розумієш, ти покоряєшся Богові, але це не просто як Бог дасть, як Бог зробить, от таке, ні риба, ні м'ясо, от таке, такий стан, такої, якби, навіть не знаю. Катя, який це стан? От тюленя, да? Окей. Такий тюлень, лежиш на лежбищі, такий тюлень. Ну, тут сказано, ти покоряєшся Богові, да? І одночасно ти протистоїш, це протилежність, знаєте? Покора і противостояння. Ти покоряєшся Богові, протистоїш дияволу, і ти його бачиш, як він втікає. Убігаючий диявол. Можеш його побачити? Убігаючого диявола. Коли Голіаф виступав, а потім Давид вийшов, тому що він вже довиступався, він теж і сповідував. Ви знаєте, Голіаф теж і сповідував. Він теж давав трансляцію. Я вам то зроблю і то зроблю. І ізраїльтяни вони слухали 40 днів пропаганду. 40 днів! Їм мозги промили. І коли Голіаф наближався, вони всі втікали. І йому було дивно побачити якогось пацана з палкою в руках. І він теж почав свою трансляцію. Ти хто такий? Я що, собака? А Голіаф – це 6 пальців на руках, на ногах. Це... Можливо, потомки цих нефалімів, Бог знає, яка там генетика в них була. І Давид своїм ісповіданням живого Бога поразив Голіафа. І коли Голіаф впав, то ізраїльтяни побачили убігаючого диявола. Всі ці тисячі війська, полки філістимських, вони показали спину ізраїльтянам. І вони подумали, вау, круто, що то непогано. Бігти за тим, хто втікає з переляку.
твоє ісповідання Слова Божого, воно зробить диявола убігаючим. І він втіче від тебе в жаху. Переляканий диявол. Ісус Христос вже отримав над ним перемогу. Він зробив цю перемогу для тебе. Тобі це треба прийняти. Але це відбувається тоді, коли ти в ньому. Диявол не боїться нас самих. Но диявол боїться Христа, який в тобі. Розумієте? Одного разу постукав хтось у двері. Чоловік відкрив, дивиться, диявол. Він починає його штовхати назад. Бореться з ним. Не може. Той зайшов у квартиру, перевертав все, повикидав, порозбивав. Пішов. Чоловік все поскладав на місце. Знов живе, знов стукають двері. Він відкриває двері. Диявол опять. Він хотів його знову виштовхати, не вийшло. Боролися, знов поперевертав, побив посуд, наробив біди. Чоловік поприбирав, поставив все на місце. Пройшов деякий час, знов стукають двері. І чоловік каже: слухай, Ісус, подивись, хто прийшов. Ісус підійшов, відкрив двері, нікого нема. Закрили двері і живи далі. А що? А диявол подивився в дирочку від замка, побачив Христа і втік. Ти не сильний сам. Ти сильний тоді, коли ти в ньому. Коли ти знаєш свої права і те, що зробив для тебе Ісус Христос. Одного разу я бачив, це не фільм і не ролик, просто відео. Як два крутих мужика, солідних таких, з такими чемоданами, папками, приходять в кафе і представляються податковою інспекцією. Знаходять порушення і починають писати акт. І з таким невозмутимим поглядом, знаєте, так сидять і пишуть, може, ви теж бачили це, сидять і пишуть. Там до них приходить там власник, каже: так, у нас все нормально. Ні, ви тут порушили, там стаття така, пункт такий, то, ну, таке все, знаєте. І далі пишуть. І тут приходить якийсь волонтер. Хотів сказати народний контроль, але волонтер. Просто волонтер приходить і починає казати: де ваше посвідчення? А на підставі чого ви тут є? А де ваше відрядження? А ми зараз подзвонимо в обласну податкову інспекцію. Чи ви взагалі там числитеся? А вони сидять і далі невозмутимо пишуть. Такими поглядом, знаєте, окуляри опустив, я не опускаю, от опустив і так дивлюсь, і пишуть далі. Так, типу, повертається, знаєте, от так. І далі пишуть. І це йде година, півтора, дві години. І бідна, от та, власник бідний, там, знаєте, от така там жіночка сидить, ну така, ну як україночка, ну вся така, розумієте, ну, тільки інспектор прийшов, вже винуватий. Знаєте, ще нічого не знайшли, а вже почуття оцієї провини, щось десь порушили, щось не там десь заплатили. Чи, ну, коротше, ви розумієте, так? І вони сидять і пишуть.
пишуть. Одну сторінку, другу сторінку пишуть. І тут. Той волонтер дозвонився. І таких прізвищ взагалі в київській податковій нема. І тих людей в той район ніхто не посилав. Це були просто самозванці з Харкова, які приїхали в Київ, показують корочку податкової інспекції і вимагають хабаря, коли власник кафе чи якогось там закладу вже цей, і 5-10 штук їм в карман. Вони кажуть, добре, ми порвали акт, пішли до другого. Ви розумієте я? І тут приїжджає міліція, на них одягають кайданки, голову об стіл, руки назад, і тих таких пацанів, таких в костюмах, таких хромових, чи яких там, не хромових, чи в яких шкіряних там портфелях, таких важних, в таких піджаках, просто голову вниз і в машину. Ти бачив убігаючого дьявола? Ви знаєте, дуже часто диявол приходить і показує тобі корочку. Корочку. Інспекція прийшла. Ой, вибачте мене, пане дияволу. Вибачте мене. Ну, винувати. Ну, да. Якщо ти знаєш, хто ти в Христі Ісусі, якщо ти знаєш свої права, ти противостань твердою вірою, і він втече. Я замітив, як сильно міняється поліція, коли вона говорить з людиною, яка порушила щось чи не порушила, а на їхню думку порушила. От вона говорить з потенційним порушником, і як сильно вона міняється, оця поліція, її мова, коли приходить адвокат. Ви не бачили цього? В роліках бачили, так? Мова зовсім інакша. Коли приходить людина, яка говорить закон, яка знає права і правила. Все. Вибачте, більше не порушуйте, або ще щось, щоб, так сказати, ретіруватися з не втративши обличчя. Що каже нам Біблія? Противостаньте дьяволу твердою вірою, і він втече від вас. Убігаючий дьявол накивав п'ятами. Алілуя! Тому що ти в Христі Ісусі, ти Його Божа, ти Його праведність, ти Його премудрість, ти Його симфонія. Ти такий крутий? Ти заслужив? Ні! Що ти зробив? Нічого! Мене просто усиновили! Все. Все. І він благословив нас всяким благословінням в небесах. Хай це стане нашою з вами реальністю. Амінь. Якщо ми дозволяли Святому Духу працювати сьогодні, дозволяли малювати чи показувати образи, то Слово Боже ожило, і ми вже отримали багато чого тепер і сьогодні. Амінь? Ми вже отримали. Тому що написано, він послав Слово і уздоровив їх. Він послав Слово і очистив їх. Слово вічне, живе, діяльне,
проникає до розділення душі і духа. Алілюя. Ми молилися весь цей час, коли слухали це слово. Можливо, Бог дав тобі якісь образи, ти щось записав, показав. Бог що-то говорив до тебе сьогодні. Просто що-то проявляється на твоїй пленці. Дозволь йому працювати далі. Давайте ми щось заспіваємо із того, що ми співали сьогодні. Воно якраз в темі. Я просто коли прийшов і послухав ці пісні, я думаю, круто. Просто круто. Ти можеш сидіти, можеш стояти. Але саме основне, щоб ти дозволив Святому Духу зробити. Зробити цю трансформацію або цю переміну в твоєму житті. Алілюя. Господь пастир мій, да? Я ні в чому не буду нуждатися. Він моя праведність. Нет нині ніякого осуждення. Він твоє зцілення. Ти його дитина. І все. Ти його праведність. Він твоя праведність. Він твоє викуплення. Він твоя премудрість. Ти в ньому. Ти в Христі. Господь, ми дякуємо тобі за твоє живе і діяльне слово. Дякуємо тобі за вічне слово. І сьогодні, Господи, ми звільняємо це слово в своє життя, і ми сповідуємо, що ти наша праведність, і ми праведні перед тобою. Ти наше викуплення. Ти наше спасіння. Ти наш батько. Ти Єгова Рафа. Ти Єгова Іре. Ти Єгова Нісі. Ти Єгова Шамму. Ти Єгова Псіткейну. Ель-Шадай. Адонай. Елохім. Алілюя. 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 Ми нове твориво. Ми нова симфонія. Ти нас зробив. Господи, і ми в тобі перше створення світу. Все пройде і все мене. Небо і земля проминуть, але ми в тобі залишимося, Бог. Алілюя. І твоя природа, вона проявляється через нас. І твоя природа, вона тече в нас. Ми тобою живемо, рухаємось. Хочу і існуємось. Ближе, ближе к тебе. Твоє життя, твоя сила є в нас. Хочу я услышать пісню небес, де ангели вторят. Аллилуйя. Святый, святый, всемогущий, ты велик. Кто достоин? Его силы тьмы трепещут перед именем того, кто вознесен над всеми, кто умер, но воскрес, кто сможет устоять перед его величием. Аллилуйя, святый, святый.
Ты наша святость. Ты наша праведность. Ты наше спасение. Ты наша премудрість. Ти наш пастор. Ти Господь. І ти володар нашого життя. Вся слава і вся хвала належить тобі. Ти лікар наш. Той, хто робить нас цілісними. Христі Ісусе. Вся честь. Вся велич. Вся слава і вся хвала належить тобі. Вся честь, вся слава і вся хвала належить тобі. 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 Аллилуйя. Аллилуйя. Його преображаюча, творяща сила діє в тобі зараз. Його преображаюча, творяща сила, сила трансформації, вона діє в тобі зараз. Його життя, його сила, його енергія, його любов, вона тече внутрі тебе, внутрі тебе. Отче наш, що живеш на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам на кожний день і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас в спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство і сила і слава навіки. Амінь.